Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують «Мій палац, мій дім, мій захист». А ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми, і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож, підемо разом до ПДМ. Палац, як і Україна, і вся світова спільнота завершив літо. Літо тривожне, неспокійне. Літо прагнень і сподівань. Палац прагне і сподівається. А разом із ним прагне і сподівається безліч палацівців. Маленьких і дорослих. Педагогів, вихованців зі стажем та вихованців нинішніх. А також їхніх батьків, бабусь, дідусів і всіх так чи інакше причетних та дотичних до спільного дому. Рівненського міського палацу дітей та молоді. Прагнуть, сподіваються і активно інтегруються. У літо. Отож, літо новини ПДМ. Випускниця Палацівської школи східних єдиноборств, учасниця благодійного марафону Анастасія Турчин, виборола золото на другому поспіль Кубку Європи з дзюдо серед юніорів. Спершу в угорському Пакші, а через два тижні у польському Вроцлаві. У фінальній сутичці в категорії до 78 кілограмів Настя здолала японську дзюдоїстку. Вітаємо! Хоч і неспокійним видалося цьогорічне літо, та все ж палацівська дружба не зрадила своїм літнім традиціям та дружбі з Болгарією. Учасники молодшого складу ансамблю відпочивали і оздоровлювалися в Міжнародному центрі дитячого молодіжного туризму «Містраль-2», просто на березі Чорного моря. Діти були активними учасниками та переможцями спортивних змагань, стали свідками яскравих творчих шоу, а також порадували глядачів своїми талантами та знайшли нових друзів з різних куточків світу. А ось Балтику штурмували учасники середнього та старшого складів ансамблю «Дружба». Непривітне море не зіпсувало враження від участі у 19-му міжнародному фольклорному святі «Надвіна» у Польщі. В рамках свята дружбівці пробували із сольними концертами у 5 містах північно-західного регіону Польщі. Концерти тривалістю не менше години кожен у всіх містах збирали аншлаги та проходили на високому рівні. А ще, оскільки це було близько, дружба побувала у Берліні. Просто так, на Берлін подивитися. Палацівські орхідейки побували влітку на фестивалі східного танцю «Київ Старс» в Карпатах, у місті Татарів Івано-Франківської області. Вихованки клубу не лише взяли участь у фесті, а й чудово відпочили, побувавши з екскурсіями в Буковелі, Яремчі та на водоспаді Гук, де купалися в гірській річці разом із форельками. Під час фестивалю проходили майстер-класи професійних танцівниць Юлії Сфір, Анни Корнієнко, Мар'яни Леус та Надії Бойко з різних напрямів – баладі, табла, модерн-шаабі та імпровізація. Вкупі з яскравими враженнями від Карпат орхідейки привезли чимало нагород. У дитячих категоріях перші місця на рахунку Анни Бричок, Дарини Паламарчук, Вікторії Миронець та Олени Беденко. Також у активі наших вихованок кілька других місць – третє і четверте. А ще фестиваль запам'ятався успішним дебютом батьків. Вперше в категорії «Дорослі 1» виступили мами орхідей – Ольга Бричок, Ольга Беденко та Алла Ясинська, посівши у підсумку високі друге, третє та четверте місця. Школа інтелектуальних ігор літо розпочала з чемпіонату Рівненської області з ГО. За результатами змагань 20 учнів школи отримали юнацькі спортивні розряди. І ще троє – Анастасія Ваврик, Андрій Пилипчук та Валерій Крушельницький – дорослі спортивні. Випускники школи майстер спорту України Андрій Кравець, кандидат майстра спорту України Богдан Жураковський та майстер спорту України міжнародного класу Артем Качановський здобули четверте місце у командному чемпіонаті Європи з ГО. Крім того, в індивідуальному чемпіонаті Європи з ГО Артем Качановський пройшов відбір до вісімки найсильніших гравців Європи, які розіграли між собою призові місця чемпіонату. За результатами боротьби у фінальній вісімці Артем здобув шосте місце. Крім участі в європейських турнірах, була і участь у світових. Ще в березні цього року Валерій Крушельницький виборов право виступати за збірну Європи у юнацькому чемпіонаті світу у віковій категорії до 16 років, куди відбиралися лише три найсильніші гравці Європи у цій віковій категорії. В серпні Валерій відправився в Куала-Лумпур, Малайзія, для участі у 31-му юнацькому чемпіонаті світу. Просто пограти. Задля цінного практичного досвіду у грі з найсильнішими юнаками світу. Цього літа палац вже традиційно спорядив кілька експедицій. Фольклорно-етнографічна експедиція етнокультурного центру «Веснянка» вивчала та фіксувала культурну спадщину регіону. Юні палацівські археологи знову розкопували пересопницю. В урочищі «Пастівник» експедиція дослідила культурний шар княжої доби площею близько 10 квадратних метрів та будівлю, виявлену гурківцями під час попередніх експедицій. Зібрали велику колекцію керамічних виробів, що представлена фрагментами глиняного ліпного посуду княжої доби та уламками керамічного посуду. Вироби з каменю, скла, заліза та кольорових металів.
Майже всі вони пов'язані з поселенням 12-13 століть. Залізний ключ, елементи залізного замка, цвяхи, фрагмент скляного жіночого браслета. Вперше на території урочища в ході археологічних досліджень було знайдено писало. Писало це, ну, виконувало роль теперішньої ручки. В той час їм писали на дошках, оскільки іншого засобу не було. Щодо цієї знахідки, вона свідчить саме про те, що в кінці 12-го, початку 13-го століття на території села вже існувала писемність. Крім того, є дуже хороші зразки виробів з металу. Це у нас дужка замка та ключ від замка. Аналогії ми можемо знайти по матеріалам відомих із розкопок давнього Новгорода та літописного Дорогобужа. Тобто це свідчить про статус міста, який в той час мало пересовниці. Після опрацювання наукового матеріалу археологічні колекції будуть передані на зберігання до фондів музею Пересопниця. Перспективи виявлення знахідок дають можливість ініціювати створення археологічного музею Палацу дітей та молоді. А власна експедиція для юних археологів – це не лише унікальна можливість причаститися витоків історії рідного краю. Це школа життя. Ця археологічна експедиція готує нас до армії. От, наприклад, ми туди поїдемо і вже будемо знати, як копати окопи, будемо допомагати солдатам. І якщо вже настануть важкі часи, я впевнений, що ми зможемо допомогти нашій країні. Направду. А ось палацівські екологи цьогоріч вперше не поїхали до Криму у Лисячу бухту. Зате на Рівненщині досліджували особливості зростання регіонально-рідкісних та червонокнижних видів рослин – лілії лісової, ковили, декількох видів орхідей. Проводили інвентаризацію вікових дубів Рівненщини. Досліджували екологічний стан малих річок, на прикладі річки Кустенка, орнітофауну урбанізованих територій та ступінь фітотоксичності ґрунтів міста. А ще розпочали оцінку синантропізації лісових масивів за рослинним покривом у Решуцькому лісовому масиві та заказнику Вишнева гора. Надзвичайно цікавими виявилися дослідження із визначення рівня забруднення довкілля за ступенем флуктуаційної асиметрії природних об'єктів на прикладі листків берези. А екологічний табір цьогоріч базувався на території Карпатського біосферного заповідника у високогірному туристичному притулку Говерла Рахівського району Закарпатської області. Учасники табору підкорили вершини Говерлу та Петрос. Познайомилися з природними особливостями цієї частини Карпат, відвідали справжні гуцульські колиби в полонинах та спробували традиційні овочі сири. Почули звуки трембіти, назбирали білих грибів і отримали ще багато незабутніх вражень. Кіноспортивний клуб «Фавор ПДМ» вже традиційно за літо провів два етапи Кубка перепльота. Кубка імені легендарного улюбленця клубу – коня, котрий за свою спортивну кар'єру не програв жодного старту. Коня, за життя котрого боровся весь клуб і весь палац. Проте навіть ці об'єднані зусилля не змогли його врятувати. Перепльота пам'ятають, і вже третій рік поспіль «Фавор» проводить змагання з конкуру на Кубок перепльота. До нас приїхали КСК «Західна зірка» з міста Луцька, КСК «Тера Іпіка» селище Котів. На другому етапі палацівських вершників переслідували невдачі. Коні, стомлені спекою, не завжди корилися жокеям. Та попри це Анна Бойко все ж переконала коня і перемогла. Сьогодні, напевно, залежала перемога передусім від техніки, від майстерності кожного вершника, від його моральної і фізичної підготовки, звичайно. Напевно, велику роль відіграла все ж таки спортивна злість. Коли перших дві невдачі, і потім вже якось хотілося реабілітуватися, ну і ми з ідеалом договорилися, якось приїхали. Дуже приємно, що вона виграла на ідеалі, це найстарший кінь нашого клубу, йому на сьогоднішній день 18 років. А абсолютний кубок перепльота вперше поїхав до Луцька. Спека впливає, звичайно, тому що коням і пити хочеться, їм важко самим по собі. Ще плюс їхати маршрут пригати – це неймовірна нагрузка, але якось стараються. Ми постарались на всі 100%. Кубок проведено, але «Фавор» продовжує готуватися. Готуватися до свого першого 15-річчя. І одночасно до закриття сезону. У жовтні. Театр «Від ліхтаря» із виставою «Детектор брехні» навідався у гості до театральної студії «Сплеш» у Київ. А ось літоб'єднання «Поетарх» удостоїлося честі співучасті у новій збірці, що її презентувала Рівненська організація Національної спілки письменників України. «Майдан. Війна. Поетично-прозовий відгук на події Майдану та війни на Сході України».
До збірки увійшли твори молодих поетів та прозаїків Народного літоб'єднання «Поетарх» Юлії Костюкевич, Олександри Комісарової, Олександри Ксенії Медвідь, Ірини Мельник, Романа Сагайчука, Вікторії Самчук, Анастасії Швед, Віктора Шупера. А обкладинкою стала «Небесна сотня» – малюнок головного палаців адвентіста Юрка Журавля. До речі, адвента не просто співають, а Юрко Журавель не лише малює. Вони активно допомагають армії. Посеред літа адвента попоїздили Донбасом, запально піднімаючи дух вояків та мирного населення і демонструючи їм журавлівську карикатурку. Кинули клич серед музикантів та збирають гітари для вояків-музикантів. Взяли участь у концерті до Дня Незалежності в Києві. А ще продали на аукціоні один із концертних комбінезонів та адресно екіпірували бронежилетом, шоломом, одягом, взуттям та ще всіляким одного бійця Нацгвардії. Армії допомагали і юні палацівські лідери. Депутати парламенту дітей міста Рівне писали листи солдатам, що перебувають в зоні АТО. Писали щиро, бажаючи та дякуючи. Написали і передали разом із передачами захисникам завдяки громадській організації «Допомога армії». Допомагали Національній гвардії і рокери. Не зовсім палацівські і навіть зовсім не палацівські. Але бажаючи направду долучитися до благої справи, вони спільно з палацом провели перший фестиваль «Only Rock'n'Roll» під небом Рівного, безоплатно, сподіваючись лише на добровільні пожертви шанувальників. Це все робиться для людей. Просто сама наша організація хоче показати людям, що можна організувати також благодійний фестиваль на радість, в принципі, так само і допомогти нашій Національній гвардії. Хтось може і військовим допомогти і фізично, але і морально я теж вважаю, що треба допомогти просто зараз, на даний момент. Я працюю для того, щоб показати людям, що музика може і заспокоїти, і додати якоїсь життєвої радості, що не все ще втрачено, все в нас буде добре. Приїхали на наш файний фестиваль «Only Rock'n'Roll». Ну, в першу чергу хочу виділити організаторів. Це просто щось неймовірне. Організація на високому рівні. Дуже багато людей, всі танцюють, веселі. Я розумію, що зараз така ситуація в країні, що якби не до весіль, але я думаю, що навпаки, ми маємо себе якось підбодрювати музикою, щоб тримати хіт пістолетами, у нас все було добре. Що хочу сказати ще? Ну, клас. Все, реально, сцена кайфова, люди кайфові, глядачі кайфові. Дякую Палацу дітей та молоді, міському Палацу дітей та молоді, за підтримку для проведення фестивалю «Only Rock'n'Roll». Хлопці зібрали 1300 гривень і масу позитиву. Тим більше, що початок «Only Rock'n'Roll» був зовсім не рок-н-рольним. Рок-н-рольний фест годинним виступом розпочали джазмени з Шотландії, учасники міжнародного міжміського джазового фестивалю «Art Jazz Cooperation», що його вже всьоме проводить рівненський джаз-клуб «Джем» на чолі з палацівським випускником Сергієм Гембергом. Дякую. 14 несамовитих шотландців приїхали до Рівного, щоб реально допомогти українській армії. І не лише вони. Два колективи з Польщі, шалено-енергетичне Алекс Ренар Тріо з Франції та хедлайнер фесту неймовірний американський блюзмен Кіт Дан. Усі вони скооперувалися під гаслом «Займайся джазом, а не війною» задля по-справжньому благородної мирної мети – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України та підняти дух людей, вселити віру в перемогу музики та любові над агресією. Цьогорічний фест не свято. Це акція протесту проти війни та ствердження перемоги в боротьбі за життя. Заклик до об'єднання, заклик до миру. Вони мовою музики показали, що все-таки музика вічна, музика за любов, музика за мир, за добро. І нашими зусиллями, всіма волонтерськими і благодійниками ми зібрали майже 34 тисячі гривень і передали їх в центр підтримки. З великою надією, що слідуючий восьмий фестиваль ми будемо вже в мирі.
2000 гривень додатково зібрали київські джазмени, учасники фестивалю. Всі зібрані кошти були передані групі волонтерів «Допомога армії Рівне» для закупівлі засобів зв'язку та амуніції. Начебто крапля в морі, скажете ви. Але з таких краплинок і складається наша спільна майбутня перемога. Чи не так? А тим часом палац вирішив допомагати не лише тим, хто на передовій, а й тим, хто злою волею долі опинився далеко від рідної домівки – біженцям із зони АТО, вірніше, їхнім дітям. Рівненський міський палац дітей та молоді оголошує про початок нової акції «Ми разом». Сьогодні ми звертаємося до усіх сімей, які змушені знаходитися вдалині від своїх домівок і на сьогодні мають статус біженців. Ми хочемо зробити їх частиною нашої палаціської родини. Хочемо запросити їх та їхніх діток до палацу, де кожен з них зможе зайти собі і заняття до душі. Розпочавши таку безстрокову благодійну акцію, ПДМ презентував її у День міста, вручивши сертифікат на навчання в Палацівській бебі-академії малюкам біженців із Горлівки. Ми раді вітати у цій родині людей. Пані Яна, ми вручаємо вам цей сертифікат. Для освіти в Центрі розвитку дитини «Бебі-академія» Рівненського палацу дітей та молоді. Дякую дуже вам, дякую. «Ми разом» – таку пророчу назву має акція. «Ми разом», – стверджує палац. Тільки разом ми велика сила, о-о-о-о, не росли подама, о-о-о-о, щоб квітла Україна мила, о-о-о-о, поруч ти і я. «І разом» гостинно причиняє двері всім бажаючим влитися у величезну палацівську родину. Для малечі, яка обрала той чи інший напрямок – хореографічний, музичний, вокальний, поетичний – і хоче займатися в нашому палацу. Ми запрошуємо всіх, хто має таке бажання – наші профільні школи, наші художні колективи, клубні і творчі об'єднання, наші майстерні. Ми всі прикладаємо максимум зусиль для того, щоб всі відчували себе тут і комфортно, і весело, і з користю для себе. Палац вже стільки часу існує, хороша традиція, база, тому і довго і не думали, прийшли. Сонечко, ти вже вибрав, де ти будеш навчатися? Куди ти будеш ходити? Танці і на малювання. Дуже класно. Я буду ходити на школу інформатики. Школу. Тут атмосфера. Ну, я завжди рахую, що дитина повинна все-таки бути загружена. І бажано, щоб вона не бігала десь по вулиці, а шукала себе. Буває, що дорослі, закінчуючи школу, вже, ну, я їх рахую, що вони вже дорослі, але вони стають перед великим вибором життєвим, куди їм іти. Тому ми, як батьки, це, мабуть, наш обов'язок надати... Допомогти їм, попробувати себе, поки ще вони в школі, в інших, в різних напрямках, щоб вони, їм було легше зробити той вибір життєвий. Те покликання, яке їх жде, щоб вони в цьому не поминулися і просто вели свою справу життя. Тут, направду, кожен знайде собі заняття до душі, навіть найменшенькі, у «Бебі-академії». «Бебі-академія» спеціалізується на розвитку комунікативних здібностей дитини, на соціалізації дитини. Навчити дитину спілкуватися з однолітками і з дорослими. Тому що, на нашу думку, це такий самий важливий момент, як і підготовка руки до письма в школі, як і вміти читати і писати. Дитинка повинна прийти в перший клас і вміти спілкуватися з однолітками, з педагогами, вміти легко асимілювати в класі, знайти свою нішу, вміти товаришувати, постояти за себе, постояти за друга, презентувати себе, розказати, який я класний і розумний першокласник. І всього цього можна навчитися разом з нами, з нашими педагогами в «Бебі-академії». Хочеш стати зіркою міста? Танцювати, як вони? Співати, як вони? Їздити верхи або боротися, як вони? Хочеш стати актором, правником, журналістом чи художником? Обирай палац. Саме на тебе чекає Рівненський міський палац дітей та молоді у дні відкритих дверей – 31 серпня та 7 вересня – з 10 до 15. Із безлічю цікавинок та шоу програмами. А якщо тобі лише 4, «Бебі-академія» – це саме те, що тобі потрібно. Прислухайся до себе, а раптом це твій шанс. Прийди і обери палац, обери своє майбутнє. Твій успіх починається саме тут. Ось так Рівненський міський палац дітей та молоді входить у осінь.
Осінь свого 75-річного ювілею. Осінь неспокою, осінь тривоги. І разом із Україною сподівається на мир. На мирний рік, мирне майбутнє. Ми дякуємо всім, хто з нами, хто з палацом, хто з Україною. Особливо ж нині, у такий тривожний час. Ми разом, ми йдемо до перемог. І лише разом переможемо. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Це палац. Ну що, підемо разом до ПДМ. Наступного разу дивіться, як палац навчальний рік розпочав. Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують «Мій палац, мій дім, мій захист». А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто. Вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Бо це палац.